кожен день у молитві, вірний присязі служити Богові та людям, сіяч зерна чистої віри, любови та надії. Таким знають броди митрофорного протоієрея, настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці, отця декана Василя Ширу. Ось уже 25 років зустрічає ранки отець Василь у такому затишному та милому серцю Домі Божому. Першу святу літургію на Бродівщині отець відслужив у Древній святині. Архітектурні пам'ятці середини 16 століття церкві Різдва Пресвятої Богородиці, розташовані у центральній частині міста, котра в часи безбожництва стала острівцем спасіння для усіх бродівчан. Непростою, цікавою і багатою є історія служіння отця Василя. Її стежки привели його сьогодні до 25-літнього ювілею, відколи став настоятелем у Бродах. Молодий, ще нікому невідомий священик прийшов на парафію. Родом із Перемишлян, закінчив Одеську духовну семінарію, навчався у Московській духовній академії міста Загорськ. А у 1983 році Василь Шира був рукоположений у сан священика єпископом Елацької церкви Додонським Хризостомом в Успенському храмі Чоловічого монастиря міста Одеси. Після закінчення Київської духовної академії отримав диплом магістра богословія. Служив отець Василь Шира спершу настоятелем у селах Новопавлівка та Раденськ Цюрюпінського району Херсонської області, згодом у селі Стронятин Жовківського району, пізніше у селі Правда Сокальського району. У місто Броди направив отця Василя благочинним Бродівського району у 1989 році митрополит Никодим. Не знав тоді ще молодий священик, як його зустрінуть у Бродах. Сьогодні відповідь на це питання дала нам багаторічна прихожанка Надія Клим, яка зазначила, що отець Василь, як тільки прийшов на парафію, то стало зрозуміло, що це добрий священик і водночас добрий господар. Через змістовну проповідь і пастирський дух до церкви потягнулися люди цілими родинами, аби почути добре слово свого настоятеля. Служби Божі відправляв тоді отець Василь і для жителів села Язлівчик. Згодом, з Божою допомогою, язлівчани під його мудрим керівництвом звели у Язлівчику храм архістратига Михаїла. Довгі роки отця Василя спливали у молитві, служінні, любові до ближніх, яка проявлялася словами втіхи у горі, побажаннями щастя молодятам, благанням про довгу і благословенну дорогу новонародженим. Він – вірний послідовник Христа на землі, закликав до братньої любові, ніс мир у домівки та душі своїх прихожан. І так донині. Отець Василь є надзвичайно добра і щира людина по відношенню до парафіян, до хористів. І не було ні однієї такої ситуації, щоб ми зверталися до нього за допомогою, і він нам не допоміг. Чи в біді, чи в горі, чи в радості. Ми завжди можемо поділитися своїми негараздами чи щастям. І знаємо, що в будь-якій ситуації отець Василь нам допоможе. Я вже більше 10 років керую хором і хочу сказати, що ні одного разу не було так, щоб отець Василь сказав, що ми щось погано заспівали. Він завжди говорить: все добре, все добре. І в будь-якій ситуації, чи в біді, чи в горі, ми приходимо за порадою, і отець Василь як скаже, що все буде добре, і воно так виходить. Минулого року митрофорний протоієрей Василь Шира відзначив важливу віху у своєму священичому служінні – 30-річчя хіротонії. Щиро вітали свого благочинного та настоятеля з ювілеєм парафіяни. Долучилися духовенство, керівники міста та району. А у день святого Василія Великого урочисту святу архієрейську літургію за доброю традицією очолив високопреосвящений Димитрій, митрополит Львівсько-Сокальський, у співслужінні десятка священиків. Митрополит привітав отця Василя із Днем Ангела та вручив йому від імені патріарха Київського Філарета орден святого великомученика Юрія Переможця,
А у цьому році отець Василь Шира нагороджений орденом Святого Миколая Чудотворця. Це, до слова, найвищі церковні нагороди, які засвідчують заслуги бродівського душпастиря перед Українською православною церквою Київського патріархату. Григорій Богослов у своєму слові сказав такі слова, що все у тобі, Василію, було величним, настільки, що ті, хто називається твоїм іменем, є дуже схожі на тебе. Згадайте Василія Великого, якого ми оспівуємо у післеспівах церковних, як такого, що дав нам правильне розуміння таїни Пресвятої Троїці. Ці дні були особливо величними та велелюдними у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. За 25 років тисячі родин у Бродах пережили спільно з отцем Василем багато і радостей, і смутку. За цей відрізок часу багато діток прийняли таїнство святого хрещення. Уже ті, кого хрестив отець Василь, теж несуть своїх дітей до Христу. Чимало сімей з його благословення стали на рушничок щастя і почали самостійне життя. А за скількох, що відійшли у вічність, отець Василь молиться. Життя парафіян стало життям отця Василя. Тому його ювілей, 25-річчя на парафії – визначна подія для кожного з прихожан. Бо люди кажуть, що за весь час служіння отця Василя не було такого випадку, аби він відмовився виконувати свої священичі обов'язки. Урівноважений, добрий, завжди вміє вислухати, підтримати, зрозуміти. З самого дитинства я ходив сюди до церкви, від свого народження мене сюди водили батьки. Та й по сей день я сюди завжди приходжу, адже проповіді отця Василя завжди справляли на мене велике і гарне враження. Завжди підносили християнський дух і вважаю, що одним з його найкращих якостей є саме його доброта, вміння підтримати, вислухати людину, допомогти в різних життєвих ситуаціях, в яких би вона не перебувала. Приходять щоднини віряни у храм до свого духовного наставника, як до батька. Приводять своїх дітей, аби захистити від гріховності. Приходять просто зустрітися, почути Боже Слово, поспілкуватися. Адже отець Василь Шира зумів згуртувати людей у єдину сім'ю, де радо допомагають один одному. Він став добрим взірцем і для своєї родини. Син Степан також був покликаний до служіння, а взірець батька допоміг йому стати шанованим настоятелем храму первоверховних апостолів Петра і Павла. Зять Андрій служить християнській громаді Української православної церкви Київського патріархату у селі Язлівчик. А уся родина просить у Господа миру та спокою для України, добробуту, здоров'я та ласки Божої для усіх вірних. Віримо, що священнослужителі є Божими посланцями на землі і мають навчити мирян вибирати між добром і злом. Отець Василь ніколи не залишався байдужим до громадських справ. Він є депутатом Бродівської районної ради багатьох скликань, де відстоює інтереси своїх виборців. А у час нелегких випробовувань сьогодення активно долучився до національного руху спротиву як душпастер. Проповідуване ним Слово Боже згуртовує громаду. Воно повертає пам'ять безпам'ятним, піднімає тих, хто впав духом, і лине у світ на славу Божу. Вашому храмі, той знаменний, можна сказати, день, коли отець Василій, митрофорний протоїерей, став для служби цьому храмі, став виконувати той обов'язок Христа. І вже тих 25 років, чверть століття, тут, в тому святому храмі, приносяться ті добрі молитви і слова за нас усіх з вами. Я сьогодні, вітаючи тут отця Василія з тою знаменною подією, хочу якнайбільше побажати міцного здоров'я,
ще і ще такі, можна сказати, ювілейні дні відмічати, щоби воістину це все було для справи Божої і для нас усіх з вами. А Господь милосердний тою своєю невидимою рукою благословляє нас усіх. А ми пам'ятаємо на слова того великого повечення, що з нами Бог. А Господь дарує отцю Василію многі і благі літа.